Скрутні часи настають для керівників державних компаній в Україні. Для тих, хто звик до захмарних зарплат. Мільйонерів на державному забезпеченні в Україні більше не буде. Доведеться жити на більш скромні доходи. Про це сьогодні у Верховній Раді заявив Володимир Гройсман. Прем'єр пообіцяв, що Кабмін перегляне зарплати керівників державних компаній, контракти з якими завершуються. Всі ті контракти у всіх високооплачуваних керівників державних компаній, які завершуються, будуть переглядатись на нових умовах з нормальними заробітними платами, а не космічними. Я жодного контракту з космічними зарплатами не підпишу. Тобто зараз вони завершуються, і після того ми будемо пропонувати абсолютно нормальні і помірні заробітні плати.